Piotrze. Piotra. Jak się podobało? Tu jest ładny przesmyk. I się odpychasz pod spodem. Wreszcie zaczyna się życzenia. Dokładnie. To się nie da, dało być. Nie no, ciężko by było. Syren! No weź, no powiedz. No mogę. Cóż za emocjonujący wyścig. Kurde, ale nie w tę stronę, panie. To się kameruje! Lewe ręku! Patrzaj na nogę! Maria, przeszłaś? Wiktoria, pokaż palca! To dotarło, dotarło. Czyli dotarcie do... Czekaj. Odbiorcy, tak? Czy takie ciekawe jakieś informacje? To. Ale oprócz tego można jeszcze mieć sponsorowane. Ale my bardziej używamy słowa takie po prostu gazety, nie? Prasa. Zajrzyjcie do naszego stanowiska. Wiemy, że to nie szkoła. Wiemy, że to jest radio. Siedzie z Ukrainy. Ale proszę pana. To możemy pasować. Ale ja jestem przekonany, iż pani dyrektor na pewno znajdzie dla nas 5 minut. Bardzo chętnie. Tak. Jeżeli, bo jak widzę z pani, to zajęte, jeżeli ten termin pani nie odpowiada, możemy też przyjść innej. No rozmawiajmy. Mamy jeszcze dobrze. Chcielibyśmy nawet dosłownie chwilę na antenie, aby opowiedzieć o naszym pomyśle. O, cześć, zapraszamy tu do nas wszystkich pod scenę. Cześć, jesteśmy z Fundacji AWE i potrzebujemy...
Potrzebujemy waszej, każdego z was pomocy. U siebie, tam na Ukrainie, w tej swojej szkodce. Czeka tam mnóstwo, multą po prostu atrakcji. Malowanie twarzy, basen z kulkami, wszystko po prostu chyba w popachy. Dziękuję bardzo, jeszcze raz zapraszamy. Czy pana, gdzie jest wata cukrowa? Gdzie? Dokładnie tam jest listu po lewo, obok stanowiska z malowaniem twarzy. A tam nie ma! Już co prowadzi się pana ja do stanowiska? Na przykład właśnie byście poszły do tego radia z wczorajszej scenki i byście potem zostały poproszone, żeby jednak przesłać jakąś informację, albo przed tym jak tam pójdziecie, żeby jednak przesłać jakąś informację. No to z tego maila. To z tego maila to wysyłacie. To drugi dzień za niego zabrać. Korzystasz z maila? No w pracy, to wiecie, no ja mam takie dni, Bartek pewnie jeszcze bardziej, że mi przychodzi na przykład 60-70 maili, no nie? I na przynajmniej 3/4 trzeba odpowiedzieć. To południa. No. Czyli do kiedy jest zrobiona grafika, do kiedy jest postawiony Wix, do kiedy są przygotowane zdjęcia i tak dalej. Nie no Paweł, elegancko. Brawa dla Kasi! Filip, czemu nie bijesz brawo? Włóczymy się pod szczytem i dopływamy do zalewu, tego, który widzieliśmy 2 dni temu z roweru. Nie, bo na tę wielką wodę wypłyniemy. Zalew na Wiśle. Włączyłem wtedy nagrywanie. Dobra, na miejsca! Gotowi! Jest. Nie uda. Uda się. Muszę złożyć krzesełko. Uda się. Moje kolanka przejdą? Przejdą. Halo! Halo! Jerzy Szancejku, to się kameruje! Приїхали в великі мости і будемо готуватися до сплаву. Як самопочуття, Настя? Прекрасно. Чудово. Оксанка? У мене чудесно, ми з Олегом на перегонці грали. Ми в великих мостах. Зараз у нас буде сплав по річці Сірата. Ха.
Ми вже на байдарках. Спустились на воду. У нас дуже хороша компанія. Пан Бартик, пані Агнєшка, Міхал і всім остальним честь. Пливи ми. Зробили зупинку. Дуже хороша місцина тут. Купаємося, їмо смаколики різні, фрукти. Ну, дівчата, як завжди, помпують в першу чергу. Ні. Так. Ось так це все виглядає. Павло Олексійович. Настя сама перша забігла з дівчат. Ну, дівчата, дайте воздушні поцілуйчики для моїх друзів в інстаграмі. Але це краса. Течія робить все сама. Для чого плисти проти течії? Ти ж все одно рано чи пізно змучиш, втомишся. Будемо вши. I trzy ukraińskie. Ej, choć to robimy jeszcze tak, że polskie, polskie, ukraińskie. Jeśli nam będzie działo w sądze, będziemy pracować tak nie wiem, dueta polsko-ukraińska. A jeśli nie, to grupa ukraińska, to Третій день табору. Ми з польською стороною на онлайн. Маємо задачу розробити мапу. Мапа соціальних понять. В нас є завдання, і ми зараз будемо виписувати. Ось тут всі трудяться. І ще одна команда наверху. Давайте браво, браво! Давайте всі обнімати! Давайте всі! Ей, хорошо, ми сім'я! Ей, всі!
Poszerzyć nasze horyzonty. Nie jest tak, że każdy musi po tym warsztacie nauczyć się rysować tak szczelnie. Tak sobie naprawdę robimy czasem warsztaty fotograficzne czy inne. Mieszkańcy sela bardzo budują kosinki pleczem niezależne od przyczyny. No tu można pochylić. Tak. Dawaj, kto chce wydać? Ja. Marta. Tak. Jak się powinna nazwać? Co jej może objednać? Там було в тікачів приїжджих, але це так звучить дивно. Ні, ну... Чи може їх об'єднати? Голодного краю. Пані, можливо, ви щось пам'ятаєте про Завоні? Не пам'ятаєте? А можете підказати, хто знає щось про Завоні? Як колись людей, я знаю, здається, сюди в село трохи попереджали. Але може бути не тільки Завоні, може у вас в селі є люди, які рятували інших людей. Жидів, поляків, українців, москалів. Ну, все одно, може, хтось знає, як це було, їхні діти, кому вони розказувати могли. Я, ну, не чіпай мене, це зйомка йде вже 3 хвилини, секунди. Пані господиня. Ой, та господиня, дякую. Піцериня. Я на самолочку поставте, хлопчиною попіцейовують. Чай, спочатку. Так, це в нас є пластикова форма цеглинки. Пластикова форма обов'язково повинна змащуватися розділювачем, тобто якоюсь олією, маслом або силіконом спеціальним. В нашому випадку зараз не було розділювача, ми залили просто, і тому доводиться витягувати так більш тяжче. І в основному в масштабах використовують форми силіконові. Силіконову ви бачили, як легко достається. З пластикової це набагато тяжче і жорстче. Тому потрібно спочатку відвести з усіх країв, повідгинати, тоді знизу піддавляти пальцями на виріб. Оп. І ми витягуємо ось таку цеглинку. Віталій, будь ласка. Спочатку розрухай її по краях, сюди, щоб вона відійшла добре. Спробуй достати її цілою. Так як вона волога, в неї ще немає 100% міцності і потрібно працювати делікатно. Тому силікон він дорогий, але в цьому він пришвидшує виробництво в рази. Ну, така силіконова форма коштувала би, певно, десь більше 2000. Я думаю, за 2000 получилася би файна форма, але на виробництво потрібно, щоб можна було за один раз заливати 2 метри квадратних, щоб на цьому можна заробляти. І там потрібно було б капіталу вкладення в районі 7-10 тисяч. Це приблизно в залежності, який використовувати силікон. Я говорю про якісні матеріали. Віталік, красавчик, достав цілою. Береш ножичок, маєш там на столі ще один. Всі края обчищаєш, щоб виріб був ідеальний.
Є. Хто слідуючий хоче спробувати? Давай, Микола. Доставай ось цю плиточку. Спочатку її повідгинає краї всякі. Зі середини вже тяжче доставати, ніж з центру. Ніж спочатку може. Ніж спочатку. Да. Пробуй піджимати пальцями з нього. І отак її вигинати. Так, ось ще Ростислав достає з силіконової форми. Можете звернути увагу, це робиться дуже легко і швидко. Ого, що таке? Ну це брак, напевно. Made in China. Форма була завернута всередину і у нас виходить брак. Made in China. Ростик, зразу миєш форму. Форму всі тримаємо в чистоті. Для приємного. Сказати про озеро Остерк. Доброго дня. Ну, раніше на цьому місці, де зараз знаходиться це озеро, було поле. Поле воно було від сілецького колгоспу, тут засівали овець, орали, сіяли, жали. А приблизно років 10 тому, внаслідок того, що восьма шахта видобувала вугілля під землею, утворилися пустоти, воно просто земля просіла. І так як тут завжди була низина, раніше тут орали і робили такі канавки, меліорацію. Ну і ті води стікали, була тут така канава. Йшла попри оцей ліс, кінці була канава для зволоження. Але внаслідок того, що вибрали вугілля, ця пустота утворилася, земля просіла і утворилося це озеро. Ну, наразі воно, бачиш, що збільшується і збільшується. Наскільки я знаю, це озеро воно є приватне, його хтось орендує, але рибку ловити можна. Так як любу приватну власність, ну, дозволено тільки удочками. Ось. Тут зараз і качки заводяться, постійно є деякі качки, риба. Ну, таке досить непогане, гарне озеро. Ви не знаєте, яка глибина в середині озера? Я думаю, що воно в центрі є глибоке, хлопці тут постійно на човнах катаються. Так, щоб тут плавали, я не бачила. Напевно, що досить. Не є ні в кім. Добре, дякую. Дякуємо вам. Прошу, гарного дня. Дякую, дітки. Вирішили зробити тут невеличке прибирання. Знайшли пакет, тому що ми з собою не взяли, не підготовилися. Але хочемо, щоб це місце від нашого відвідування трошечки виграло. Так що, якось так. Тому прохання рибаків, хто приїжджає віддихати сюди, забирайте сміття. Потім приїжджатимете в чисте місце. Дуже файно буде. Ось так, тут у нас проходять майстер-класи по ліпленню вареників. Майстер-класи проводить Віра Богданівна. Вареник. Ритуальне варево українців древніх, які поклонялись Богу місяця. Тому вареник має форму місяця. А потім ця неймовірна страва успішно перейшла ближче до наших днів, а вже в наші дні це просто витвір мистецтва. Ну і він рахується як? Як українська кулінарія? Українська. Тобто українська народна страва, так? Українська народна страва. Це фольклор кулінарний. Угу. Звичайно, хтось там пробує їх собі також робити. Не будемо всім цього заперечувати. Ми ж також страви з іншої кухні готуємо. Але вареник – це є наш.
Юрія Богданівна, з такою командою реально створити бізнес по варениках і зробити рекламу замовлення вареників? Типу з доставкою там? З такою командою, з такою рекламою можна зробити бізнес не тільки з варениками, а й з іншими стравами української кухні. Зараз я дівчатка. Настя їсть сиротісто. Яка торбі. Не дочекалася. Ось такі в Соснівці атракціони для дітей. Це є коробка картонна. Як пройшов твій день сьогодні? Ідеально. А, клас. Асоціація цього дня. Вау, супер і прекрасна погода. О, як ви покатались? Клас. Знімаю відео і захоплююсь, наскільки ви всі прекрасні. Кожен. Люблю. Вау. Природа, ліс, сонце, озеро і чудова вода. Божечки, які ви сонечко. Видатків приблизно 700, це до чого виходить ціна кави запредельна. Думайте, на чому зекономити. Такі всі красиві. Я беру... Добре, тиха. З чим він асоціюється? Така ж тихаус. У мене впадає перша голову, не знаю, якийсь там фільм тихаус. Артхаус. Чого має бути українською? Чи то має бути міжнародна назва? Не знаю, така це якось так. У нас хіба аудиторія це молодь. А далі була кухня, і ми готували лангощі. Дорогі друзі, вітаємо. Сьогодні ми нашою гарною бригадою готуємо такі цікаві вироби з тіста, які називаються плескачики, ці назву лангоші. Ми їх будемо готувати до борщу. Спочатку ми зробили невеличку пару. Тут є відвар з картоплі, тут є дріжджі, тут є трошки цукру, трошки солі. Все це зійшло і ми зараз будемо продовжувати робити тісто. Добавляємо борошно. Олія. Подивимось. Так. Тепер ми будемо викладати, я не знаю, чи тепер ми будемо маленькі
шматочки тіста брати, викладати на поверхню. Може, так, звідси. А далі ми наливаємо олію в сковородку, нагріваємо її і кроспецькуємо наші лангоші і кладемо їх на сковородку в повну олію і жаримо. Виймаємо і намазуємо це все майонезом. Ти-ди-диш. Зверху посипаємо сиром. Вот, і така виходить у нас страва. Made with love. І подаємо то все до столу. От, собственно, і ми приготували лангоші. Упс, куди це я зайшла? І далі дискотека. Заливається. Я не заливалася, я аккуратно була. Я знімаю. Червона рута. Співайте з нами. Знайся мені, тільки в тебе ті чари. Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти чарівля шукала, сонце руду знайшла і мене щарувала. Червону руду не шукала. It's not mine, it's not. Go back inside and call the ambulance right now. Go! I like your dog. Oh.
Cześć, nazywam się Borys Jarosz. Bardzo podoba mi się tutaj. Nie mogę się doczekać efektu końcowego. Cześć, mam na imię Wiktoria. Bardzo podoba mi się atmosfera, ludzie oraz warsztaty z ekonomii. Cześć, nazywam się Daniela Kamińska i w projekcie najbardziej podoba mi się to, że wszyscy ludzie są zaangażowani w to, co robimy, w tą całą akcję. A, Cyryl jestem. Okej, jest cisza nocna, projekty ogólnie i okej, są ludzie. Cześć, jestem Ania, jestem po raz pierwszy na tym obozie. Bardzo mi się podoba na nim, zwłaszcza warsztaty z ekonomii. I myślę, że zbiórka tutaj pieniędzy nam się uda na końcu, na przykład piknik czy coś i będzie super. Jestem Marysia. Czuję taką radość, że będziemy robić coś poza, będziemy się bardzo rozwijać. To będzie duża akcja, konkretna i nie tylko rozwiniemy siebie, ale także Ukrainę. Do wczoraj jeszcze byłam pełna obaw a prawo całego projektu, ale Bartek mnie podbudował. I teraz myślę, że wszystko nam super wyjdzie. I w sumie to jestem w to bardzo zaangażowana i bardzo chcę to zrobić, żeby pomóc Ukrainie i nam. A czego nowego się nauczyłaś? Czego nowego się nauczyłam? A o ekonomii się bardzo dużo rzeczy nauczyłam. Co, o biznesplanie, o czego nie wiedziałam. No, że no, punktów takiego tego biznesplanu, co trzeba zrobić. I myślę, że bardzo dużo mi to dało, tak jakby dla samego mojego tak jakby rozwoju. Kajaki czy rowery? Rowery. Kajaki! Wiesz, dobrze. No tak, to mam na imię Ola. Jestem tu po raz pierwszy. Tak naprawdę od samego początku, to jest pierwszy mój wyjazd, na którym od samego początku czuję się tak komfortowo w tłumie ludzi, których nawet nie do końca na początku znałam. Wszyscy mnie bardzo sympatycznie przyjęli. Bardzo dużo rzeczy mi się podoba. Co uważam o projekcie teraz, tak? No, o tej akcji. Uważam, no tak, na początku byłam trochę do tego sceptycznie nastawiona, bo było bardzo dużo pomysłów, które nie do końca się z sobą wiązały, więc nie wiedziałam, czy uda nam się znaleźć ten potencjalnie najlepszy, bo każdy wydawał się być w miarę równy i tak dalej, ale teraz jak ograniczyliśmy się do mniej więcej dwóch części tego projektu całego, to wydaje mi się, że ma to szansę na powodzenie. Jest to ładnie rozplanowane. Z każdym dniem posuwamy się stopniowo do przodu, żeby bardziej to urealnić sam plan i tak. Jak zaczęliśmy przerabiać historię Sprawiedliwych, ostatnio szczególnie, to poznałam bardzo wiele różnych ciekawych historii, które zmieniły w pewien sposób też mój pogląd na to, jak dobrze naprawdę potrafią być niektórzy ludzie i że z narażeniem swojego życia są w stanie ratować innych ludzi. Z narażeniem nawet nie tylko swojego, ale swojego i ludzi dookoła, też rodzin i tak dalej. No mów, Natalii. Sprawiedliwych, no na pewno ta historia, którą pan mi opowiadał, że tam było, że ona przerzuciła przez ten płot i one potem znaleźli ją i tam było, tak się ciągnęło i potem po 3 latach dopiero się odezwało to dziecko. Że aż tak było cierpliwe w sumie. Posłuszne. Cześć! W цьому таборі я вперше, так як я дуже зацікавлена бізнесом, то взнала для себе багато чого нового. Вдячна Касі за цікаві лекції, з яких я багато чого винесла для себе. Також ми їздили в село Яструбочі та взнали історію села Завоні та людей, які власними силами рятували інших. Дуже рада знайомству, до нових зустрічей! Честь, я Настя, і я в цьому таборі була вперше. І так як мені з самого початку сподобалась тема бізнесу, за допомогою Касі я знала для себе багато чого нового, відкрила для себе нову історію села Завоні та поплавала перший раз на байдарках. Була дуже активною в Шацьку, і мені неймовірно сподобався цей табір. До зустрічі в Польщі, я надіюся. Це був цікавий дуже проєкт, тому що він відбувався онлайн з нашими друзями польськими. Ми зустрічались через монітор комп'ютера, телевізора. Тим не менше, нам багато чого вдалося. Ми шукали і все-таки знайшли праведників, людей, які рятували інших людей під час війни. Ми знайшли ціле село, яке було знищене фашистами через те, що вони переховували, що жителі цього села переховували людей єврейської національності. Нам також вдалося навчити дітей складати бізнес-план. І сподіваємося, що нам з допомогою польських друзів надалі вдасться його реалізувати. Також немало важливо те, що діти непогано відпочили на озері Світязь на Волині. Покупались, оздоровились, навчились різних ремесел,
таких як вироби з гіпсу, майстерня кухні та інше. І я думаю, що ми ще в майбутньому, сподіваюсь, не один проєкт зможемо реалізувати. Дякую. Привіт! Мені дуже сподобався польсько-український табір. Ми займалися бізнесом, пробували продавати лангоші, пекли їх. Також мені дуже сподобались варштати по плануванню бізнесу. Всім привіт! Мене звати Максим, і я в цьому таборі перший раз. Мені дуже сподобалось, тому що я познайомився з багатьма новими людьми для себе і отримали багато нового. Навчився їздити на велосипеді, бо на тренінгах. І, друзі, підходить наш табір до завершення. І хотів розповісти, що мені сподобалося. Сподобалася мені перекладачка Ліза. Як вона це все грамотно перекладала для нас, її харизма. Не сподобалося, то що діти вредні. Приходилось їх ганяти таких трохи малих. Насправді підготовка до табору почалася значно раніше, ніж сам табір відкрився. Це багато організаційних робіт, закупівля матеріалів всяких, приведення території деяких місць там до кращого ладу, зібрати оцю молодь, щоб вона файно себе поводила і реалізовувала. Сподобалося мені, як я проводив майстер-класи по відливанню виробів із гіпсу. І хотів би цього ж також навчити наших польських друзів, пана Бартика особливо, намазати трохи гіпсом, так, щоб пан Бартик був в гіпсі. І все чудово пройшло. Були в чудових місцях, пізнавали різні історії людей, які розповідали, як це було колись, за війни, як людей вбивали. І таким чином передається історія більш нашому молодому поколінню. І ми хоч будемо знати історію не через фільми, книжки, а хоча б через прямі уста інших людей. Що, як на мене, є дуже важливо. Побували на озері, побачили, як люди ведуть бізнеси різні. Робили і кухню дівчата, майстер-класи, вкусна кухня. Так що, я думаю, що ми ще багато чого зробимо спільно з фундацією АВА і Екомерсі. І дуже задоволений приймати участь. Я дуже вам дякую. Останні 10 днів в цьому таборі пройшли неймовірно. Для себе я знала дуже багато нового про бізнес та як його відкрити. Також ми знавали про село Завоні та людей, які допомагали іншим своїми силами. Дуже вдячна за можливість побувати в цьому таборі. Па-па!